Кусок российской ракеты, которая прилетела сюда, чтобы убить мирных жителей Кременчуга. Будем передавать ее следствию. Щонайменше 10 загиблих і понад 40 людей отримали поранення і травми. Така ситуація в Кременчуці внаслідок ракетних обстрілів торгового центру. 21 людину госпіталізували в медзаклади Кременчука. Шестеро з них у важкому стані. Дмитро Лунін, очільник Полтавської ОВА, заявив, мета сьогоднішнього обстрілу – терор українців. Окупанти цілеспрямовано вдарили по цивільному об'єкту. В момент удару в торговому центрі перебувала тисяча людей. ТЦ згорів вщент. На даний час на місці події розгорнуто мобільний пункт, де працюють поліцейські, психологи, психологи Національної гвардії та психологи ДСНС. Також працює слідча оперативна група, яка тримає зв'язок з кременчужанами, які втратили зв'язок з своїми рідними, які, ймовірно, перебували в торгівельному центрі або ж є працівниками даного торгівельного центру. Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, окупанти влучили ракетами Х-22. Снаряди випускалися з бомбардувальників ТУ-22МЗ з території Курської області. Літаки злетіли з аеродрому Шайковка. Посол США в Україні Бріджит Брінк заявила, що Росія буде притягнута до відповідальності за її звірства в Україні, зокрема за сьогоднішній ракетний удар Кременчука. Четверо загиблих внаслідок обстрілів Немишлянського та Салтівського районів Харкова. Щонайменше 19 постраждалих, з них 4 дитини, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов. За його словами, окупанти влучали по дворах, вулицях, де була виключно цивільна інфраструктура і мирні жителі. За попередніми даними, російська армія використовувала касетні боєприпаси, системи залпового вогню «Смерч», заявили у ДСНС. Протягом доби рашисти обстріляли Чугуївський район. Внаслідок обстрілів росіян загинули 2 жінки. Ще 2 людей поранені. Снаряди влучали по господарських спорудах. Пошкоджено вуличний газогін. У Харківському районі протягом доби через російські обстріли отримали вибухові травми ще 3 цивільних. Також окупанти атакували селище Печеніхи, через яке проїжджала евакуаційна колона. За словами селищного голови Олександра Гусарова, є постраждалі. Житель села, людина за 90 років, що пережила Другу світову війну, отримала поранення. Зруйновано кілька житлових будинків. Також вибухи спричинили пожежу у 2 домоволодіннях. Один загиблий, щонайменше 1 поранений внаслідок ранкового артобстрілу Слов'янська. Про це повідомив мер міста Вадим Лях. За попередньою інформацією, росіяни застосували касетні боєприпаси, пошкодили щонайменше 4 житлові будинки та 1 інфраструктурний об'єкт. Місцева влада вкотре закликає населення евакуюватися. Ночні прильоти, новий бит, Барвенковська. Ну і утром, к сожалению, жертв не вдалося збіжати, обстріл вулиці Торської. Є погибші, ранені. Поэтому не забываем эвакуацию, она продолжается. Берегите себя, мы вместе держимся. Вночі російські окупаційні війська обстріляли Одещину крилатою ракетою Х-22, випущеною з літака ТУ-22МЗ у напрямку з тимчасово окупованого Криму. Внаслідок вибуху легкі осколкові поранення отримали 8 людей, серед яких 1 дитина. Близько 65 будинків зруйновані або пошкоджені. Тим часом покидьки окупанти заявили, що вразили склад боєприпасів. Якщо ви вважаєте, що мирне селище – це склад боєприпасів, то прийдіть і подивіться на те, що ви наробили. Але потім ми тут вас і закопаємо. Я не поняла, що це було. Тут у мене кури згоріли, в хаті все згоріло. Все, я вискочила в халаті, так і лишилась. І спасіба Господу Богу, що поїхали мені, мої дівчата хоч з собою якісь речі взяли, хоч свої документи забрали. І спасіба хлопцям, що почали розбирати і знайшли мою папку з документами. Потоки попадали, всі вікна, всі шкафи, двері, всі двері міжкімнатні. Ну, дека, дирка в потолку, всюди. Всі геть порушення такі, що в літній кухні таке саме страшне. В Україну з офіційним візитом прибула президентка Молдови Майя Санду. Вона відвідала Бородянку, Бучу та Ірпінь. На спільному брифінгу лідерів 2 країн Україна та Молдова домовилися про створення нових транзитних шляхів та розширення експортного потенціалу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він також сказав, що Україна та Молдова мають посилювати співпрацю в гуманітарній, енергетичній та безпековій сферах для протидії російській агресії.
Наші сьогоднішні переговори були багатоаспектними, обговорили протистояння російському вторгненню на територію України і питання придністровського врегулювання. Україна є гарантом цього врегулювання і буде активно допомагати Молдові надалі. Обговорили з пані президентом і питання українського транзиту через територію Республіки Молдова, нашу енергетичну співпрацю, яка надзвичайно важлива для досягнення усією Європою незалежності від російських енергоресурсів. Лідери країн групи семи за підсумками саміту в Німеччині оголосили, що готові надавати Україні фінансову, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку. Стільки, скільки буде потрібно. Ми прагнемо допомагати Україні підтримувати свій суверенітет і територіальну цілісність, захищати себе та обирати власне майбутнє. Україна має вирішувати майбутнє мирне врегулювання, вільне від зовнішнього тиску чи впливу, зауважують у документі. Президент Володимир Зеленський виступив на саміті Великої сімки в Німеччині по онлайн-зв'язку. У своєму відеозверненні він попросив надати Україні системи протиповітряної оборони, надати гарантії безпеки, а також запровадити нові санкції проти Росії. Крім того, український президент закликав допомогти з експортом зерна та майбутньою відбудовою держави. За даними прес-служби, Зеленський також подякував лідерам G7 за оборону і фінансову підтримку в боротьбі з російським вторгненням. Крім того, президент України заявив у зверненні до лідерів країн Великої Сімки, що війну з Росією необхідно завершити до зими. Перед повномасштабною війною Путін звинувачував Володимира Зеленського в невиконанні Мінських угод. Французькі журналісти оприлюднили деталі останньої розмови Еммануеля Макрона та президента РФ перед початком повномасштабного вторгнення в Україну. Телефонний дзвінок відбувся 20 лютого. Публічно повідомлялося, що гаранти говорили про спроби припинення вогню на сході України. За даними ЗМІ, розмову ініціював Макрон, який попросив Путіна дати свою оцінку ситуації і, можливо, прямо сказати, які його наміри. На що російський диктатор заявив, що Україна не виконує Мінських угод, а Макрона звинуватив у нібито прагненні переглянути Мінські угоди та зажадав, щоб той узяв до уваги пропозиції самопроголошених ЛДНР. Як пише видання, французький президент відреагував на це негативно і запропонував Путіну зустріч за участю всіх сторін конфлікту в Україні. У Путіна прокоментували заяви про дефолт у Росії. На запитання журналістів, чи згодні у Кремлі з твердженням про дефолт у РФ, прес-секретар президента Дмитро Пєсков сказав: «Ні, не згодні». Але цифри та факти говорять про інше. Видання Bloomberg повідомило, що Росія зазнала дефолту за зовнішнім боргом в іноземній валюті вперше за 100 років. Напередодні сплив термін платежу за позикою обсягом у 100 мільйонів доларів. Після запровадження санкцій Росія більше не зможе здійснювати виплати у доларах, а міжнародні кредитори не приймають платежі у рублях. Тож тепер Кремль став політичним вигнанцем у глобальній політичній системі. В Україні арештували майно російських корпорацій на 4,5 мільярди гривень. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Арешт наклали на 9 українських підприємств, які належать російським холдинговим компаніям «Ростех» та «Нефть», «Русал», група ГМС. Також в перелік входять 70 об'єктів нерухомого майна, майнові комплекси та земельні ділянки. В ході досудового розслідування, розпочатого за фактом планування та ведення агресивної війни РФ проти України, встановлено, у тому числі приховані в офшорних юрисдикціях, активи російських корпорацій, які могли використовуватись у підривній діяльності проти країни. Збирався створити Миколаївську Народну Республіку. СБУ затримала екс-депутата міськради Миколаєва, який за завданням російських спецслужб розробив концепцію псевдореспубліки, яку планували створити в межах області. У ході обшуку у нього вилучили такі докази його причетності до протиправної діяльності. А саме, переписка з представниками спецслужб РФ, російська та радянська символіка, особисті нотатки щодо створення та діяльності так званої МНР. Нині екс-чиновник затриманий, йому повідомили підозру у держзраді. Також ворожий агент планував, що на території псевдореспубліки запровадять російський рубль, реорганізують систему освіти та охорони здоров'я за зразком РФ, а культурна галузь буде функціонувати на принципах і фундаменті ідеї «руского міра».
За наявними даними, ворог пообіцяв агенту одну з керівних посад у псевдоутворенні, якщо їм вдасться захопити Миколаївську область. Тому фігурант не тільки готував концепції, а й надавав інформацію про підрозділи ЗСУ на території обласного центру.